Добрий вечір, почитовані патраче. Патріція Дньовнік по-русски. З його змісту відвоюємо. Шитські отворені питання між державами регіона треба рішувати з діалогом, поручили председателя Сербії і Македонії Томислав Николич і Георгій Іванов. Докапіталізація розвойної банки Войводини у найліпшим інтересу клієнтах, сообщене з Остей банки. На міжнародним сайме книжков у Београдзе представлені нові видання новинсько-видавательної установи «Руське слово». Метеорологи за ютре прогнозують захладзення з оздіжджом і падом температури. З розсварку з македонським председателем Георгієм Івановим председатель Сербії Томислав Николич почав тродньову урядову нащиву в Македонії. Метеорологи за ютре прогнозують захладзення з оздіжджом і падом температури. Ранша температура буде від 5 по 14, а найвища днева – від 12 по 20 ступні. У Войводині максимальна днева температура – по 18 ступні. На неділю і понеділок буде похмарене і жимно, а днево температури не будуть вищі від 8 ступні. На неділю 28 октября закінчується літнє рахування часу. То значить, що на 3 години рано мундатові треба вратити за годину, односно з острох на 2 години. Жимське рахування часу буде тірвати по останній тиждень у марцу 2013 року. Почитовані патраче, був то Дньовнік. Дякуємо вам на увагі, жичиме приємний вечір. До відзення.